Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. ДТП за участі дитини на Іршавщині у селі Кам'янське, де минулого місяця автомобіль насмерть збив 8-річну дівчинку. Вчора під колеса авто потрапив 9-річний хлопчик. Подробиці аварії дивіться у сюжеті. Судове засідання тривалістю в 10 хвилин. У Берегові на лаві підсудних опинилися працівники скандального батьківського притулку. Вихованці закладу стверджують, що над ними регулярно вчиняють насилля. Слідство тривало майже 3 місяці. На новій розв'язці на в'їзді в Мукачево встановили обмежувач для вантажівок. Вже незабаром вулицю Андрія Шептицького відкриють для руху. У Мукачеві звели велодоріжку від Паланківського до Центрального мосту. Її загальна протяжність – 3 кілометри. Більше дивіться далі. ДТП за участі дитини на Іршавщині. У селі Кам'янське, де минулого місяця автомобіль на смерть збив 8-річну дівчинку, вчора під колеса авто знову потрапила дитина. Фольксваген наїхав на 9-річного Івана поблизу його ж будинку. Малий як той стояв, та не успів вчинити шах, а то тут і літів, і то просто в нього вдарив, вже малим задуло, раз сюди, то вдарив, туди ним полетів, вуду вдарило, насілко було. Це як ми стояв, примерно так, як тепер ви стоїте на 7-му місці. На все всяке було, поки то никайте, навіть видко, там і корови з малого видко. За кермом «Фольксвагена Пасат» перебував 38-річний житель села Коритняни Ужгородського району. Відомо, що водій був тверезим. Зіткнення відбулось на очах у батька дитини. Той одразу почав надавати сину першу допомогу. Я його на двір заніс, ручуня дув йому в рот 2 рази. Три рази. Десь 10 хвилин ми наробляли воду, його так воздух ухопив, він у себе прочинили, плював кров'ю. Очевидці викликали медиків. Каретою швидкої постраждалу дитину було доправлено до Іршавської лікарні. Згодом хлопчика перевели до обласної дитячої лікарні в Мукачево. Наразі стан 9-річного Івана стабілізувався, проте, за словами лікарів, його очікує довга реабілітація. Дитини є просто забої. Забійна рана, яка була оброблена в Іршавському районі, Іршавський ЦРЛ. На даний момент дитина в стабільному стані. Переломів немає в дитини, але дитина потребує ще стаціонарного дообстеження. На місці події працювали слідчі. У поліції кажуть, що саме дитина вибігла на проїжджу частину. За фактом ДТП у поліції порушили кримінальне провадження. В ході того, як чоловік рухався на автомобілі, на проїзну частину вибіг хлопчик 9-річний, який, власне, внаслідок зіткнення з автомобілем постраждав. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими. Жителі села нарікають на водіїв. Ті кажуть, перевищують швидкість. У селі немає тротуарів, а єдиний пішохідний перехід є лише у центрі. Повертаючись зі школи, діти вимушені перебігати трасу. Батьки бояться відпускати їх за межі подвір'я. Вже пускати, це вже друга аварія така, страшно. Бо летять сюди на машинах, особливо цього берега летять. Ану, то це цигани зробить, то зробиться. Цигани треба зразу в тюрму забити. А як сяких із ваших, то вбив, так ті вбивати будуть вони. Бо дитина не сміє з двора уйти та стати на ярду. Не сміє. І п'яні, в кулу ти всякі вилітав. Сьогодні минуло 40 днів, як під колесами авто загинула 8-річна Марійка. Тоді, 14 жовтня, автівка збила дитину, не вписавшись у поворот. Від отриманих травм дитина загинула на місці. Батьки Марійки кажуть, винні досі не покарані. До сьогоднішнього дня оця винувата, яка збила мою дитину, нема ніяких дій. Вона на волі зараз. Як кажеться, навіть... Дивився по телевізору, собаку людина вдарила і померла. 8 років дали. А це моя дитина, і вона до сих пор на волі. Вона навіть не перезвонила, не сказала, вибачте, будь ласка, що я там винувата, або я там щось. Її адвокат завіряє, що в нас сидіти не буде. Отак навіть заявляє. У поліції додають, у цій справі триває слідство. Обставини будуть з'ясовані після проведення усіх експертиз. Слідство у справі триває, експертиза, яку було призначено, все ще не завершена. По її результатам зможемо говорити більш детально про дану ДТП. Тим часом батьки обох дітей запевняють, якщо винних не буде притягнуто до відповідальності, вони готові йти навіть на самосуд. Катерина Палах, Станіслав Бобуський, Сіріус Ньюс.
Судове засідання тривалістю в 10 хвилин. У Береговій на лаві підсудних опинилися працівники скандального батівського притулку. У серпні цього року вихованці закладу заявили, що над ними регулярно вчиняють насилля. Б'ють палицями, обзивають та навіть примушують чистити зубними щітками унітази. Слідство тривало майже 3 місяці. Справи проти 2 працівників притулку, медсестри та вихователя скеровано до суду. Сьогодні мало б відбутися перше підготовче судове засідання, проте 2 потерпілих з незрозумілих причин на нього не з'явилося. Засідання перенесли на 10 грудня. Павлович мене ударив, ну, це я пам'ятаю тільки. А як ударив? Куди? От сюди. Бачок? Так. Да. Я случайно сказала, що це, ну, підйом і це. Павлович побіжав і мене ударив. Не було, а то все спілкували. Як саме? Я не знаю, після того, як були волонтери, то все дітися поміняли і всі як одно співають як вірш. Не розбираюся суд. Все, дякую. Ви готові понести покарання, якщо суд доведе вашу провину? Так. Лише я не думаю, що я винен. Дуже таким дивним є той факт, що називалися, фігурували 4 імена, а зараз у підозрюваних тільки 2. Виникає питання, чому так. Виникає питання, чому деяких слідчих відсторонили від даного провадження. Є дуже багато нюансів, і вони для нас є незрозумілими на сьогоднішній день. За нашою, ну, неофіційною інформацією, у них є родичі в прокуратурі, і нам дуже дивно, як так може вийти, що люди, імена яких найбільше звучали від дітей, вони взагалі навіть не підозрювані. Майже завершили. У Мукачеві вже незабаром відкриють нову розв'язку, яка прилягає до траси Київ-Чоп. Днями тут з'явилася дорожня розмітка та знаки, а також спеціально облаштована велодоріжка та пішохідні переходи. Так як дорога вестиме в спальний мікрорайон міста, а далі в центральну частину на в'їзді, встановили обмежувач для вантажівок, щоб заборонити в'їзд у місто великогабаритного транспорту, висота яких перевищує 3.5 метри. Для попередження та інформування водіїв встановлено заборонні знаки. Зазначається, що екскурсійні автобуси зможуть тут вільно проїхати. Водії кажуть, дорога потрібна і чекають відкриття з нетерпінням. Добре. От, приміру, виїжджаю я з лавок, там все на перекрестку є пробка. Я спокійно повертаю направо, дійшов до кінця тих 100-200 метрів, 300, пішов на кольцо, звернув і пішов собі в город. Об'їзнаю, то файно. Многі намагаються сюди прорватися, поки блоки стоять, мішають. Думаю, мало допоможе. Тому що тут не можна виїхати ні вечором, ні утром. Там теж саме на кольце. Спала центра на велосипеді. В Мукачеві на дамбі річки Алатуриця звели велодоріжку протяжністю майже 3 кілометри. Проект був розділений на 2 етапи і завершений цієї осені. Загалом велосипедна доріжка має початок від Паланківського моста до мосту на вулиці Космонавта Біляєва. Велодоріжку заасфальтували, встановили опори з будованими світлодіодними світильниками, облаштували лавочки з урнами та нанесли горизонтальну дорожню розмітку з відповідними дорожніми знаками. Загальна вартість робіт – більше 1 мільйон гривень. За минулу добу на Донбасі бойовики 6 разів порушили режим припинення вогню. Внаслідок ворожих обстрілів 3 українських військовослужбовців отримали бойові травми. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 82 мм. Також озброєння БМП, гранатометів різних систем та іншої стрілецької зброї з великокаліберними кулеметами та ПТРК. Бойовики 4 рази обстріляли позиції українських військових неподалік Водяного, Невельського та Красногорлівки. Також противник здійснив 2 ворожі обстріли з підствольних гранат гранатометів та протитанкового ракетного комплексу поблизу Шумів та Кіндрашів Нової. Демонтаж бліндажів у районі розведення сил на Донбасі. Біля населених пунктів Петрівське та Богданівка рятувальники продовжують демонтаж фортифікаційних споруд та інших військових об'єктів. Зараз піротехніки вилучили і знешкодили 3 одиниці вибухонебезпечних предметів. Розведення на ділянці номер 3 Петрівське біля села Богданівка та підконтрольного бойовиками селища Петрівське стало можливим після дотримання на цій ділянці режиму тиші протягом більше як 7 діб. Українські військові відходять на 1 кілометр і займають нові заздалегідь обладнані позиції. Наразі у Петрівському проживають 7 місцевих жителів. Всі є пенсіонерами. Нагадаємо, 10 листопада внаслідок обстрілу із ПТРК під Новогнатівкою було підбито автомобіль Урал 128-ї бригади. 4 бійців отримали поранення.
Жорстке приземлення в Одесі під час посадки літака із 136 людьми на борту. Сталася аварія. Інцидент трапився вчора близько 9 години вечора у міжнародному аеропорті Одеса. Аварія сталася з літаком Boeing 738 авіакомпанії Turkish Airlines, який прямував із Стамбула до Одеси. За попередньою інформацією, через сильний вітер літак викинули із смуги на ґрунт. Внаслідок зіткнення із літно-посадковою смугою він пошкодив передню стійку шасі. Приземлення було жорстким. В салоні почалась паніка. Як зазначають у прес-службі аеропорту, це була друга спроба екіпажу посадити судно. Людей евакуювали за допомогою надувних трапів. Постраждалих внаслідок інциденту немає. Причину аварії встановлюють фахівці. У будинку в Києві стався потужний вибух. Випадок стався вчора о 23-й годині на вулиці Олеся Гончара. За попередніми даними, у шахті ліфта одного з під'їздів здетонував невідомий предмет. Правоохоронці зазначають, постраждалих всередині не виявили. Вибух був такої сили, що з обох сторін під'їзду винесло вікна і пошкодило стіни. Що саме стало причиною вибуху, невідомо. За словами фахівців, це точно був не вибухопакет чи граната, враховуючи силу детонації. Точну причину наразі встановлюють вибухотехніки та кінологи. Поблизу Одеси на мілину сів танкер «Делфі». Власник не дозволяє екіпажу евакуюватися. На борту судна знаходяться троє членів екіпажу. Всі вони громадяни України. На танкері закінчилося паливо та є проблеми з електрикою. Відзначається, що корабель сірий, тобто немає необхідної реєстрації. Як зазначає капітан Одеського порту, судновласник забороняє морякам евакуюватися, а рятувальні судна не можуть підійти через складні погодні умови. Наразі судно вже за кілька метрів від берега. Під час шторму хвилею корабель зняло з мілини і прибило до хвилеріза. Судно б'ється об нього борт. Членів екіпажу можуть евакуювати примусово. Нагадаємо, 21 листопада в Одесі від берега з якоря відірвало суховантаж «Делфі» під прапором Молдови. Спочатку танкер був в акваторії порту Південний, потім його зірвало з якоря і віднесло у бік Одеси. Судно дрейфувало, потім сіло кормою на мілину і дрейф призупинився. На борту «Делфі» немає вантажу, який би загрожував екологічній ситуації в регіоні. Повідомляється, що наразі учасники штабу узгоджують алгоритм, щоб евакуювати екіпаж із залученням допомоги з повітря та води. За минулий тиждень партія «Слуга народу» опинилася в центрі гучних скандалів. Спочатку з президентської фракції за порушення етичного кодексу виключили двох нардепів – Анну Скороход та Антона Полякова. Напередодні Скороход заявляла, що її цивільного чоловіка Олексія Алякіна затримали через те, що вона не голосувала за указом фракції щодо ухвалення у першому читанні законопроекту про відкриття ринку землі. Черговий скандал стосувався нардепа Андрія Холодова. Журналісти програми «Схема» знайшли у нього таємний тютюновий бізнес та особняк на Кіпрі. Однак сам депутат спростував будь-яку причетність до продажу цигарок. Журналісти програми «Схема» з'ясували, мережа столичних кіосків, де продають цигарки, записана на фірму, яка належить компанії, заснованій в маєтку родини народного депутата на Кіпрі. Також до 2016-го патент на емблему Т-кіосків в Києві, які нещодавно демонтували столичних мафів, був зареєстрований на нардепа Андрія Холодова. Наразі замість більшості кіосків розміщені нові, які оформлені на фірму «Київ Маркет Солюшн». Дана фірма записана на кіпрську компанію, яка була зареєстрована в маєтку сім'ї нардепа до липня 2019 року і змінили реєстрацію на офісну будівлю, коли Холодов став народним депутатом. Інший скандал стосується аудіозапису розмови депутатів «Слуги народу» з правоохоронцями Кривого Рогу. Аудіокомпромат на своїх колег по фракції опублікував вище згаданий депутат Антон Поляков. Як стверджує нардеп, аудіозапис є розмовою депутатів із «Слуги народу», зокрема і Юрія Корявченкова, Юзіка, колишнього актору студію «Кварталу 95», на якій парламентарі встановлюють неформальні зв'язки з керівництвом Дніпрської поліції. В розмові нардепи з правоохоронцями домовляються про політичний захист для поліцейських, гарантують невтручання прокуратури та Державного бюро розслідувань в обмін на лояльність правоохоронців у суперечливих справах. За інформацією журналістів, в розмові обговорювали і питання призначення заступниці міністра інфраструктури. Посаду жінка отримала не за професійні здібності. Як повідомляють журналісти, аудіозапис розмови намагається викупити міністр інфраструктури Владислав Криклій. З аудіозапису не зрозуміло, де проходить зустріч і хто на ній присутній. Однак журналісти одного з інтернет-порталу з'ясували, зустріч відбулася 25 вересня 2019 року в одному з ресторанів Кривого Рогу. Тут нардепи обговорювали призначення керівника управління поліції міста. Окрім призначення, зачепили і інші делікатні теми – способи зв'язку правоохоронців та влади, контроль поліції над бізнесом, а також кришування азартних ігор. У середині тижня виник ще один скандал. Все почалося з фотографії, на якій колишній нардеп від радикальної партії Ігор Мосійчук виклав у мережу реєстраційну картку із слідчого ізолятора на ім'я Романа Валерійовича Іванісова, якого 1995 року було засуджено за зґвалтування. За даними народного депутата, збігається не лише ім'я, а й дата народження.
народження. У «Слузі народу» запевняють, на момент обрання робили запит до правоохоронних органів по кожному із своїх кандидатів у депутати. Отримали відповідь, що Іванісов не судимий. Втім, це свідчить лише про те, що він не має непогашеної судимості. Сам депутат назвав цю інформацію фейком. Він же заявив, що на час розслідування призупиняє членство у фракції «Слуга народу». Проте факт зґвалтування журналістам підтвердила сама жертва. Жінка розповіла, що намагалася забути ту історію, кілька разів змінювала місце проживання, бо її цькували сусіди. Вона була повнолітньою, мала дворічну дитину. На неї напали четверо чоловіків, усі молодші за неї. Справу неодноразово намагалася зам'яти. Обурений запереченням НРДП і колишній вихователь Маріупольської виховної колонії, чоловік стверджує, що працював з особовою справою засудженого та особисто спілкувався з майбутнім нардепом. Тому добре пам'ятає, у 1996 році Іванісов сидів за 117 та 118 статтями «Гвалтування» і «Зґвалтування неприроднім шляхом неповнолітньої». У справі детально описано, як власник Роман Іванісов разом із ще трьома хлопцями зґвалтував місцеву жительку. І знову перипетії серед «Слуг народу». Журналісти програми «Схеми» з'ясували, перед виборами голова Офісу президента Андрій Богдан отримав акредитацію ЦВК як журналіст каналу «1+1». 6 лютого 2019 року у розпал передвиборчої кампанії з обрання президента України телевізійна служба новин «1+1» попросила акредитувати Богдана Андрія Йосиповича до Центральної виборчої комісії. Саме його прізвище було вказано першому переліку з 15 журналістів ТСН на акредитацію. Відзначається, що у ЦВК інформацію про акредитацію підтвердили, однак жодних матеріалів Андрія Богдана на офіційному сайті телеканалу «1+1» немає. Журналісти намагалися з'ясувати у народного депутата Олександра Ткаченка, який у передвиборчий період очолював телеканал, чи був Богдан журналістом «1+1». Ткаченко не зміг згадати, чим займався Андрій Богдан на каналі, але припустив, що він міг бути кореспондентом позаштатним. Крім того, глава Офісу президента поєднував кілька посад на державній службі, хоча це заборонено законодавством. Зокрема, Богдан працював урядовим уповним з питань антикорупції в уряді Азарова, при цьому не припиняючи адвокатської діяльності. Обіймав посаду заступника міністра за Віктора Ющенка і в той же час був керівником приватної адвокатської фірми. А за часів Леоніда Кучми він був адвокатом і одночасно помічником судді. Зазначається, що це все заборонено низкою норм закону про державну службу, антикорупційного законодавства, за імплементацію якого сам Богдан і відповідав за часів Януковича. Такими були новини 22 листопада. Serious News – те, що відбувається насправді.